Шановні друзі, ми зустрілися з людиною, яка тривалий час працювала на Лохвицькому Лохвицький орден Леніна Сахкомбінат. Як до вас звертатися можна? Анатолій Миколаївич. Взагалі родився в Курській області, росіянин. Ага. А тут, як голе поле було, почали строїти сахзавод. І сюди переїхали мої дядьки спочатку. Там я закінчив 7 класів, а тоді сюди переїхав. 8 клас походив в школу Чернозаводську номер 1 і поступив в технікум. І після технікума по направленню мене на роботу у Самарканд. Ой-ой-ой-ой. Я механіком хлібокомбіната робив там у Самарканді. Ну це ж Самарканд, це хто знає? Ну да, це, ну, це Узбекистан. Звідти мене забрали в армію. І я в Дніпропетровську то 3 роки служив у цьому мотострілковому полку. А тут вже робили, що мої дядьки вже робили, племянниця, це Лебедєва Людмила Сергіївна. Ага. Ну ви вчувствували, що корні ваші тут, так же? Ну так, да, тут вже всі з'їхали сюди, все, да, корні понятно. Тут. Це який рік орієнтовно, скажіть? 65-й рік. Десь 65-й рік, так? Да, десь отак, 65. Ну я так розумію, що Сахзавод це було величезне таке підприємство, так? Да? Дуже величезне підприємство, працював. Бувало стабільно. Скільки там працівників робило на сахзаводі? Тисячу. До тисячі? До тисячі. До тисячі? До тисячі, і може, було 4 сміни. От сезон працюють люди, а вне сезону? А вне сезон, на сезон добирають ще сезонних робітників. Ага. А вже той ремонтний, вже стаціонари, вже стаціонарні працівники постоянні. Ага. Так, і вони займаються ремонтом, підготовлюють. Ага. Завод вже до наступних сезонів. Тобто на сезон могло наніматися і більше, ніж тисячу працівників? Так, да, так, да, да, да. На сезон багато набирається людей. Я працював помічником начальника зміни. Ланін Василь Юхимович покійний був у мене начальником зміни, ага. Третя зміна. А я і Карацюба Володимир Олександрович були помічниками в нього. А потім Василь Юхимович його забрали замісником головного інженера спочатку, а Карацюбу поставили начальником зміни. А я так старший інженер зміни, так і остався. Потім вже Карацюба став як замглавного інженера, мене призначили начальником зміни. Ну, тобто ви життя завода знаєте досконало? На моїх глазах усе достраювалось, усе реконструювалось. Казали, було, я не знаю, можливо, це правда, неправда, французьке якесь обладнання було на сахзаводі. Так, да, французьке обладнання було, центрифуги, і німецьке Занерхаузен центрифуги були. Це... Ну, були їхні представники у началі, ага. Той, а тоді вже наші освоїли. І воно і залишилося це працювати, да, мабуть, а тоді ж вже далі комп'ютеризація пішла. Ну, Анатолій Миколаївич, якщо можна, от я знаю, що молоді, наприклад, ну, мені невідомо сама процес роботи сахзавода, а молоді взагалі, вони не знають, як воно працює, да, що воно там, коротко. От... Коротко, процес. Це світло-сахарне виробництво, ага. Це саме складніше у пищовій промишленності. Найважче, так? Да? Найважче і трудно. Хліб, тісто замісив і отримав хліб, допустим. А тут, щоб від буряка... Зробити цукор, так? Да, да? Зробити цукор, тут дуже багато хімічних реакцій пройти. Це не просте виробництво, це тут на сахзаводі це все робилося, так? Да? Так, да, оце ж воно йде, цепочка. Далі у нас розвиток сахзавода був, так? Да? От якось, да, там розвивався. Дуже багато було дуже людей. Дуже багато, да? Розширяли його розвитою, а потім пішов занепад. Ну, про вже... занепад ми намагаємося не говорити, ні, ну, да, бо в нас якби занепад... Стали менше, да, буряка сіяти. І до нас Лариса Васильовна приєднається. Дійсно така величезна така махіна в нас, і вона працювала, і вона достатньо в такому стані зараз. Принаймні, будемо мати надію, що можливо колись вона запрацює. Запрацює в якомусь, да, такому хорошому позитиві. Да, надія така. Надія. Да. Ні, надія в нас надія, повинна надія залишитися. Боже, на щось. Другий буде на цьому місці. Ну, ну така, да, махіна вже не запрацює. Думаєте, не запрацює? Ні, землі не дадуть. Така вже махіна вже яка? Підбряк. Потужність яка була? До 9 тисяч тонн. Ну, це 9 тисяч тонн. Я сама не місцева, приїхала, ага, сюди, в цей регіон, і починалась моя трудова діяльність іменно на сахзаводі, у цьому гіганті. А, і закінчувалась моя трудова діяльність, здрасте, саме на цьому, ага, гіганті. Да.
Так що я щаслива людина в тому плані, ну, да, що да, я да, вдалося да, попрацювати мені на такому. Обох, да? Да. Да, да, так. А маслозавод це чудове підприємство. Було тут. Ну це державне було підприємство? Ну звичайно, це був завод сухого молока. І по спеціальності ж воно робило. Завод сухого молока і масла. Інститут закінчував. Такий проект, це такий старий проект, типовий. Лариса Васильівна, вибачте, перебуваю. Скажіть, от я просто хочу поєднати два маслозаводи. Наскільки мені відомо, такий зараз відомий в світі чи в Україні Гармонія, Лубенський. Він же ж дуже відомий. Скажіть, у нас от маслозавод міг таку саму долю мати, як оце Лубенський, чи ні? Чим він відрізнявся? Можливо? Ні, він не міг. Не міг? Бо цей завод, він, я ж кажу, навіть збудований по старим проектам, завод сухого молока і масла, це виробництво під однією кришею. Ви ніколи не були? Ні, я ніколи не був, того ж цікаво. Це завод під однією кришею. Для сухого обезжиреного молока це висота велика, а для масла можна ж і невеликий прийти. Ну, просто, а він збудований під однією кришою, це іменно завод сухого молока, обезжиреного сухого обезжиреного молока і масла. А робилось ми ЗЦМ для телят робили, це заміжі цельного молока для випійки молодняка. От і масло. Ну просто що бачив, що там завозили молоко коров'яче, оце. А тоді ж це ж ціла історія. А і з кінця 90-х і до 2005 року. Це коли вже завод повністю перейшов тільки на приймальний пункт. Так. Це в 2005 році. Це ж пішло, ну як то кажуть, його банкрутство. Довели завод до банкрутства. Ну він ще ж державна був установа, так? Ще держава, ще ВАТ «Прогрес». Коли після заводу скобежного молока перейменували на ВАТ «Прогрес», це ще було державне підприємство. А потім вже, як пішли ми партнер, дочірне підприємство, через рік перейменували, ми стали дочірне відгадяче партнер називатись. Тоді, ну це ж мабуть, він є «Спегаран». Це ж, мабуть, вони стали вже приватним підприємством, да, повністю, тобто скупили, да, підприємство. То ще ВАТ «Прогрес» це відкрите. От, відкрите акціонерне товариство. Зрозуміло вже. Да. А далі вже стало приватним. «СП-Гарант», да? Оце вже стало приватним. Коли ми перейшли до Гадяча, це від Гадяча, то дочірне підприємство, ті всі назви, фактично ми були вже в Гадячі. Ну, нам відома доля Гадяцького, я бачив, що там щось люди треба вимагають, просто вже немає коштів. Справа в тому, що тяжко працювати, коли вже перейшли частні руки, коли пішло наживо, а не розуміння, що таке молочна продукція. І як працювати для з нею, того, да? Щоб перейти на виробництво такого продукту, як сухе, сухе цільне молоко, треба було багато чого перебудувати. Будь ласка. Сказати, що головне, що от ми працювали, були тільки налаштовані на те, щоб добросовісно виконати свої обов'язки, які на нас покладаються на кожному робочому місці. І щоб була якісна продукція, не треба великих заробітків. Ми вважали, що те, що нам платять, це достатньо. Так і треба. Так. Якась була відповідальність. Дуже важливо за цього починати на будь-якому робочому місці. А щось змінилося? Можливо, на краще щось, а щось на гірше. Надія в нас помирає останню. Тому ми практично завжди надіємося на краще. Треба не тільки надіятись, а треба щось робити, щоб було краще. Щоб щось робити, треба вникати у все, що діється кругом нас. А в нас отака зараз, ну, якась така байдужість. Золоті слова. Байдужість. Золоті слова. Да. Дякую. А все починається з нас. Ніколи не робили. Будьте байдужим. От бачите, ніколи золоті слова. От прекрасної людини. Так. Просто я хочу подякувати от себе і от своїх глядачів, які дивляться мій канал, щоб здоров'я було, щоб у вас склалося все на краще і нам також на краще. І так як наше відео виходить вперед день Нового року, от прямо сьогодні воно, Новий рік, тому декілька привітань від завжди позитивних жителів нашого міста Заводське. Дивіться. Я вітаю всіх жителів міста Заводського з Новим роком, з новорічними святами, з цією магією, яка навколо, з зимою, з тим, щоб у кожній сім'ї був достаток, була радість, були емоції, було те, що бажає кожна сім'я для своїх дітей, для своїх батьків і для себе. З Новим роком! Ну, вітаю, червонозаводчан, з Новим роком! Так. Саме основне – здоров'я, щастя, успіхів у праці, щоб завжди були люди посміхненими, щоб були щасливі, щоб плата за газ, за транспортування газу, це щоб
щоб було, не було її. Щоб її не було, да, щоб на задньому плані все це було. І все основне з Новим роком, щоб погода, звичайно, була новорічна і в душі, і на дворі після теж. Після такого шикарного, ну, взагалі хочеться, щоб Новий рік був зразу. Щоб був, да. Дякую вам, дякую вам. Добрий день, привітайте жителів міста із Новим роком. Ну, з Новим роком! Наступаючим Новим роком всіх бажаємо насамперед здоров'я. Його завжди не вистачає, як кажуть, лишнього, воно не буває. Достатку і миру, і злагоди в нашій Україні. Хай процвітає, хай люди будуть всміхнені, відрізняються від тих, які у нас зараз є. От подивися, які за кордоном, вони всі посміхаються. Я бажаю, щоб і наші теж посміхались від хорошого життя. З наступаючим Новим роком! Всього найкращого! Дякую вам! І вас також з Новим роком! Добрий день! Привітаєте жителів міста з Новим роком! Що? Не вмію балакати. Жителів міста з Новим роком! Поняв. Хочу привітати жителів міста із святом, з Новим роком! Ага. Хочу побажати всім здоров'я, тепла, добра, злагоди, благополуччя, життєвої творчої наснаги, а також довгих років життя. Супер! Дякую вам! І вас з Новим роком! Жителів міста з Новим роком! В маски! І що, можна і без маски привітати? Тут мікрофона нічого не буде. Вітаю так. Жителів міста Чернозацького, нашого рідного міста, з наступаючим роком. Хай Новий рік буде у них, ну, лучше, ніж настоящий. Всі ми дуже зазнали великих проблем зі здоров'ям, з лікарняними, з цими всіма бідами. Хай це не повторяється в новому году. Щоб там? Да, хай його залишать. Сьогодні ми його проведемо, да, достойно проведемо. Хорошо, дякую вам, дякую. Щастя, здоров'я, ага. І побільше грошей. Побільше грошей, да. А це класно, да. Да. Дякую. З Новим роком, щастя, здоров'ячка, всім всього. Дякую того. Вам також. Та й з Новим роком. Звісно, з наступаючим. Та не мене, а жителів міста. Та й з наступаючим Новим роком. Всім здоров'я, удачі. Спасибо. Привітаю жителів міста Заводського з Новим роком. Вітаю жителів міста Заводське з наступаючим Новим роком і Різдвом. І бажаю, щоб в цьому році, який наступає, все було набагато краще, ніж минулого. Все. Супер, дякую. Привітаю жителів міста Заводського з Новим роком. Тільки не лопатай. Маша, скажи. Вітаю вас з Новим роком. Кажи. Та нас роком. Кажи, з Новим роком. Новим роком. Ой, сива я та й зозуленька. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір. Добрим людям на здоров. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір. Добрим людям на здоров. А в тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір. Добрим людям на здоров. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в другому красне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий. Ясен місяць, пан господар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Красне сонце, жона його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Добрий вечір, добрим людям на здоров'я.